Доброго вечора. На годиннику 19:00 ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. Зупинити перевезення або збільшувати вартість. Як на Хмельниччині працювали перевізники у перший день відновлення приміського автобусного сполучення. Облаштування міського пляжу. Коли стартуватиме купальний сезон у Хмельницькому і що готують для відпочиваючих. 6 років у списках безвісти зниклих. На Хмельниччині прощалися із загиблим військовим із Славути. Відсьогодні в області відновлені приміські перевезення не далі, ніж за 50 кілометрів від станції відправлення. Про це Суспільному розповів начальник управління інфраструктури ОДА Василь Остапчук. Каже, цього рішення вимагали і пасажири, і перевізники. Тож ще в п'ятницю, 22 травня, після засідання комісії з ліквідації надзвичайної ситуації в області, він та члени комісії зустрічалися із перевізниками і обговорювали умови транспортного сполучення в містах та на приміських маршрутах. На Хмельницькій автостанції номер 3 всі водії приміських маршрутів сьогодні вийшли на роботу. Виконуюча обов'язки начальника автостанції Олена Багацька на камеру спілкуватися відмовилася. Вона сьогодні ще й касир єдиної відчиненої каси. Всі вийшли ті, що приміські, які їдуть до 50 кілометрів. Олена Багацька каже, від ранку квитків продали небагато. А зазвичай скільки продають? Водієм сьогодні працює і директор приватного підприємства автоперевезень Андрій Наумов. Чоловік, який працював на маршруті Хмельницький-Черепова, під час карантину звільнився з роботи. Андрій Наумов розповідає, до початку роботи дезінфекцію в автобусі зробив, температуру йому зміряли, стоячих пасажирів не бере. Та їх і немає, додає чоловік. Першим рейсом 9 чоловік з села, другим 4. І в течені дня по 4 чоловіка. Ну, хоча б заправку було б відробити. Водій маршруту Хмельницький Буйболівці Олег Лишень каже, в нього пасажирів ще менше. Його перший сьогодні рейс був о 5:05 ранку з цього автобусного вокзалу. Туди ні одного, а назад двоє. Директор компанії автоперевезень, в якій працює Олег Лишень, розповів, перший день роботи на приміських маршрутах збитковий. У мене вже такі думки є, що я ще подивлюсь день-два, і, можливо, я буду вимушений взагалі зупинити перевезення, тому що це невигідно, або інший шлях – піднімати тариф. За словами Андрія Харкавого, за час карантину з його підприємства звільнилися 10 водіїв. Кожен хоче прогодувати свою сім'ю, і, звичайно, настрої були і до цих пір є, я б сказав, для пошуку іншої роботи. Водій Олег Лишень погоджується з усіма вимогами, каже, веде і реєстр пасажирів. З цим проблем то немає. Це заповняємо, записуємо. Якщо пасажирів буде не 2 чи 4, а всі 18 або й 20, водій, каже, сумнівається, чи встигатиме заповнювати реєстр. Директор компанії розповідає, через таку паперову роботу автобуси вибиватимуться з графіка. Водій відповідає за рух, за автобус, за пасажирів, але ні в якому разі не можна робити із водія секретаря. Навіщо запроваджують реєстрацію пасажирів, пояснює начальник управління інфраструктури облдержадміністрації Василь Остапчук. Ми не знаємо, які будуть наслідки відновлення сполучення. Ми хотіли б мати додаткову інформацію, якщо, не дай Бог, буде якийсь спалах і це буде зв'язано з транспортним сполученням, ми могли швидко ідентифікувати людей, які були контактними особами. Про перевезення пільговиків, категорії яких, каже Андрій Хоркавий, є десь 26, то особисто він проти таких перевезень. 10 років ми возимо пасажирів по приміських, міжміських, міжобласних маршрутах. Ми ще ні одної копійки не отримали компенсації за перевезення пільгових пасажирів. На відновлення маршруту Хмельницький-Старокостянтинів сподівався Василь Грубой, який мешкає в Старокостянтинові та працює в Хмельницькому. Маршрут понад 50 кілометрів. Чоловік перепрошує, що не голений, каже, ночував у знайомих. Нема умов, щоб побритись десь. З його слів, від початку карантину дістатися до роботи йому нічим. Деякі знайомі мені дзвонять, що Василю, ми їдемо там стільки-то і вже підвозять мене. А коли на роботі і нема чим добратися назад, вже дзвоню до колег. Добре, що такі люди є, що виручають і інколи переночую. А якби ні, то я навіть не знаю, як би на роботу їздити, чи на самокаті, чи на велосипеді. Стосовно міжобласних автобусних сполучень, то рішення про їх відновлення, каже Василь Остапчук, комісія розглядатиме в п'ятницю, 29 травня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
У Кам'янці-Подільському зафіксовано спалах COVID-19 на заводі точної механіки. Про це кореспонденту Суспільного у телефонній розмові розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. Сьогодні ми маємо неприємну ситуацію, тому що в нас було 25 осіб, вчора додалося 13 осіб на заводі точної механіки. Це державне підприємство, яке знаходиться на території міста Кам'янця-Подільського. У нас відібрано десь біля 30 тестів. Сьогодні, наскільки в мене є інформація, що керівник підприємства також тестують всіх основних осіб, а там разом десь біля 230 осіб на цьому заводі. Нагадаю, станом на 18:30 в Кам'янець-Подільському 38 осіб захворіло на COVID-19. З них 7 знаходиться в Хмельницькій інфекційній лікарні. Решта лікується амбулаторно, додає Василь Сукач. Роботу дитячих садочків та проведення богослужінь не відновлять у 6 районах та у 3 міст Хмельниччини. Через спалах там захворювання на COVID-19. Про це під час брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Роман Примуш. За його словами, це райони, які не відповідають коефіцієнту, який застосовується до області при визначенні граничних показників. А саме 12 осіб, які захворіли на COVID-19 на 100 тисяч населення за останні 7 днів. На даний час не буде послаблень щодо роботи садочків та проведення богослужінь, роботи відповідних релігійних організацій. Це місто Кам'янець-Подільський, це місто Нетішин, це місто Старокостянтинів, це Білогірський район, Дунаєвецький район, Кам'янець-Подільський район, Славутський район, за виключенням міста Славути, тому що міста обласного значення ми враховуємо окремо. Старокостянтинівський район і Шепетівський район. З 27 травня в інших районах Хмельниччини відновлять богослужіння. Щоправда, із дотриманням норм. З 1 червня планують відновити роботу дитячих садочків в районах, де не фіксують спалах захворювання на COVID-19. За словами Романа Примуша, щоп'ятниці обласна комісія ТЕБ ТНС відстежуватиме ситуацію в районах області та ухвалюватиме рішення про послаблення карантину чи навпаки – запровадження нових обмежувальних заходів. Через збільшення кількості хворих на коронавірусну інфекцію дитячі садки у Кам'янці-Подільському, а їх у місті 18, поки не відкриватимуть. Про це кореспонденту Суспільного у телефонній розмові розповів заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. Сьогодні проходила комісія ТЕБ ТНС обласна. Ми все-таки не відкриваємо з 1-го числа садочки. І до тих пір, поки ми повністю не забезпечимо всіма необхідними заходами дитячі садочки, ми відкривати не будемо. Я думаю, що садочки дитячі будуть відкриті протягом червня, можливо, всередині, а можливо, навіть 1 липня. Якщо ми будемо бачити, що, наприклад, іде на спад наша ситуація по захворюваності, тоді тільки рішенням виконавчого комітету ми будемо приймати рішення по відкриттю дитячих садочків. На Хмельниччині виявлено 10 нових випадків захворювання на COVID-19. Один у місті Хмельницькому, 8 у Кам'янці-Подільському. З них одна дитина віком 10 місяців. Поки усі лікуються амбулаторно. Ще один випадок лабораторно підтвердили у пацієнта після його смерті. Це 84-річний чоловік села Довжок Кам'янець-Подільського району, котрого госпіталізували до Хмельницької інфекційної лікарні. Таким чином, станом на 18:30 в області 374 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Сьогодні два негативних результати ПЛР-дослідження отримали 5 пацієнтів з Білогірського району, що лікувалися амбулаторно. Ще одну пацієнтку виписують із Славутської ЦРЛ. Таким чином, від початку захворювання COVID-19 117 осіб одужали та маємо 10 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. У неділю 24 травня у Славуті попрощалися із загиблим військовим Сергієм Тимощуком, котрий був смертельно поранений під час оборони Луганського аеропорту у 2014 році. За словами координаторки Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Наталі Дзекар, Сергій Тимощук служив у Львівській 80-й окремо десантно-штурмовій бригаді, яка брала участь в обороні Луганського аеропорту. Сергій Тимощук 6 років рахував у списках безвісти зниклих. У 2020 році експертиза ДНК встановила особу загиблого. У нього залишилися мати і 2 сестри.
Попрощатися із загиблим героєм прийшло понад 300 жителів Славути. Хвилиною мовчання вшанували військового Сергія Тимощука присутні. Прощалися із загиблим воїном із дотриманням санітарних вимог в умовах карантину. В одному підрозділі із Сергієм Тимощуком служив у 2014 році командир батареї протитанкових керованих ракет 80-ї окремої десантно-штурмової бригади старший лейтенант Ігор Дідачук. Каже, познайомилися у червні 2014 року перед виїздом до зони АТО. При звільненні Слов'янська нас перекинули в Луганський аеропорт, так як наші хлопці були там в повному оточенні, і ми прорвали за них. Там з Сергієм ми познайомилися більш детальніше. Що я можу сказати за Сергія? Це дійсно справжній патріот, який дійсно любив свою країну, який безстрашно бився з ворогом. Ігор Дідачук пригадує, як загиблий Сергій Тимощук визвався зайняти місце пораненого навідника гармати, аби утримувати Луганський аеропорт від ударів противника. Згадую його очі, коли проходив покійний капітан Іванов. Він на той момент був коригувальником артилерійського вогню. І він заходить і каже: «Три БМП, один КАМАЗ уничтожили». А наводки робив якраз Сергій. І пам'ятаю його очі, вони горіли, просто-напросто горіли. І в крайній день, це жалобний день для нашої бригади, 31 серпня, Тимощук отримав поранення несумісне з життям. Єдине, що ми жалкуємо, найбільше, у нас не було можливості забрати навіть тіло його. Ми виходили з боями і залишили тіло Тимощука Сергія там. Житель Славути Віктор прийшов віддати шану загиблому. Розповідає, 6 років тому переїхав з Луганська до Славути на батьківщину дружини. Каже, раніше жив неподалік Луганського аеропорту і був свідком подій 2014 року. Шкода, звісно, серце розривається. Там пекло було, там дуже багато загинуло і цивільних, і військових, і з того боку також, і чеченський батальйон, і буряти. Я свідок. Ми 9 березня в парку день народження Шевченка відмічали у 2014 році. Вони завезли їх біля 3000 чоловіків – ростовські, воронежські. Вони на нас накинулися, і прапори, і вінки, і дітей, і міліцію – все стерли звідти. Прощення їм не буде, рано чи пізно суд буде. 6 років чекала родина загиблого в зоні АТО бійця Сергія Тимощука, аби поховати його тіло на батьківщині. Сергій Тимощук вважався безвісти зниклим від 31 серпня 2014 року. У лютому 2020 року рештки його тіла передали в Україну, де провели генетичну експертизу та за допомогою ДНК встановили його особу, розповів Суспільному міський голова Славути Василь Сидор. Поховали Сергія Тимощука на новому міському кладовищі. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 300 тисяч гривень планують витратити з місцевого бюджету на оновлення і облаштування міського пляжу у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, 150 тисяч вже витратили. Сьогодні на міський пляж завезли свіжий пісок та тривають роботи з облаштування. Що зробили і чи стартує купальний сезон в обласному центрі, не дивлячись на карантинні обмеження, дізнавалася наша знімальна група. На Хмельницькому міському пляжі на березі річки Південний Буг ведуться роботи з його облаштування до початку купального сезону. Зокрема, оновлюють асфальтне покриття, ремонтуючи ями, завезли 300 тонн свіжого піску для оновлення зони відпочинку, каже начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, чекають рішення Кабміну щодо вимог перебування на пляжі. Будемо бачити, які будуть рішення Кабміну щодо можливих якихось обмежень, щодо можливих якихось карантинних заходів на пляжі, і відповідно будемо їх виконувати. Людей стримати будь-яким чином вже неможливо, люди всі тут є. Я думаю, що Кабмін буде намагатися цей процес не заборонити, а очолити. Щороку управління житлово-комунального господарства виконує рішення виконкому про проведення купального сезону в місті, каже Василь Новачок. Додає, попри карантин, цей рік не виключення з правил.
Згідно рішення, з 1 червня планується Хмельницькому розпочати купальний сезон. Встановили додаткових ще 10 сонцезахисних грибочків, встановили додаткових 5 великих сучасних двосторонніх зручних лавочок. До 1 червня ми відкриємо туалет, який облаштували торік, а також запустимо воду у питні фонтанчики. Розташування дозволених місць для купання на водоймах області змінюється щороку, каже речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. Додає, цьогоріч ще не визначили такі місця. Можливо, в цьому році із-за карантину, можливо, не повідкриваються пляжі там на Дністрі частина. Можливо, відкривається. Але це зараз зарано, треба, щоб ця робота була проведена, і на руках вже була інформація, які пляжі готові до купального сезону. Інформація збирається, які пляжі перевірені і повністю готові. Ця робота проводиться, і вже на початок пляжного сезону у нас буде якась на руках інформація, які пляжі підготовлені, перевірені, і на яких пляжах, згідно рішення органів влади, можна відпочивати. В обласному лабораторному центрі, де досліджують зразки відібраної води з Південного Бугу в районі міського пляжу та питних фонтанчиків на його території, поки від коментарів утрималося. Телефоном в Суспільному сказали, очікують результатів і лише після цього коментуватимуть, чи відповідатимуть місця для купання нормам. Леся Боровець, Віктор Кровий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30.